Мам, а що відбувається? Ти чого така красива? Де ти була? Ой, як тобі личать ці перли? Ці перли подарував мені твій батько за рік до смерті. Казав, що я його перлина. Ой! Нам і сто порвалося. Мам, чого так кричать? Я ж злякалась. Зараз все зберу. Марина Сергіївна поховала чоловіка 15 років тому і з тих пір залишалася самотньою. Та нещодавно у її особистому житті відбулися приємні зміни. Однак жінка насторожилася, коли її намисто з перлів несподівано розірвалося, адже одразу після того вона побачила у дзеркалі покійного чоловіка. Марина Сергіївна звернулася до бабусі, аби зрозуміти, що означає цей що? Знак. Закохалася? Так, закохалася. Він дуже добрий, розумний, порядний. Раніше працював геологом, а зараз на пенсії, так само, як і я. Поруч з ним я відчула себе потрібною, бажаною. Закохалася, як молодості, аж соромно. Тобі нема чого соромитись. У щастя сорому нема. Та незрозуміло, чи на щастя. Андрій запропонував одружитися, і цього ж вечора намисто з перлів порвалося. А у дзеркалі... Ти свого покійного чоловіка побачила? Так. Може, це знак, що мені не треба виходити заміж? Просто у моєму віці. Вік тут ні до чого. А от намисто порвалося – це погана прикмета. До сліз. До сліз? Значить, мені не можна виходити заміж, аби сліз не було. Про це мій покійний чоловік попередити хоче, так? Тут твій чоловік зараз. Він дійсно попереджає тебе, що плакати будеш. Але чому не каже? Все. Пішов він. А що ж мені робити? Сльози зупинити можна. Катю, неси сюди намисто і нитку. Сльози припиняться, коли намисто збереш. Але треба зібрати його по-особливому. Катю, покажи. Три перлинки надягнеш, зав'яжеш вузлик. Потім сім перлинок, знову вузлик. І так, поки все намисто не збереш. Зрозуміла? Дякую, все зрозуміла. Але зібрати потрібно геть усі перлинки обов'язково. І якщо ти не злякаєшся змін, щастя буде. Повернувшись від бабусі, Марина Сергіївна одразу зібрала намисто і нанизала перли так, як та наказала. Жінка вирішила більше не боятися змін і почала із себе. Придбала нову косметику та відвідала салон краси. О, а ти знов така красива? А що відбувається? Нічого особливого. Просто зробила макіяж. А, ну так ти і зачіску нову зробила. Фарбуватися почала щодня. Я взагалі не пам'ятаю, коли таке востаннє було. Певно, до пенсії. Мені захотілося змінити життя. І я вирішила почати з себе. Ну, а звідки такий потяг до змін? Галю, просто до мене сьогодні має прийти в гості мій колишній колега по роботі. І взагалі, хіба я що, не маю права гарно виглядати? Ну, звісно, маєш. Просто мені незвично. Вибач, ти в мене справжня красуня. Ти в мене також. Марина Сергіївна злукавила, адже до неї мав завітати у гості не колега, а Андрій Володимирович. Жінка усе ніяк не наважувалася зізнатися доньці, що у неї з'явився коханий чоловік. Для тебе я все можу. Ну, проходь на кухню. Mm-hmm. О, Галя, знайомтесь, це Андрій Володимирович, я тобі про нього казала. Mm-hmm. А це Галя, моя дочка. Дуже приємно. Так, мені теж приємно. Познайомитись, мам, я в магазин, тобі щось треба? Ні, нічого, дякую. Угу. Ходімо. Ходімо.
Марині Сергіївні здалося, що перше знайомство доньки із Андрієм Володимировичем пройшло вдало, і жінка вирішила ввечері розказати Галині, що вони збираються одружитися. От уяви, ти біле плаття, фата, чорний смокінг, Мендельсон. Рідні плачуть від щастя. Друзі згорають від заздрощі. Добре, я це придумав. Добре. Ой, ну яке біле плаття Мендельсон у моєму віці. Швидше доля стукає у двері. На ньому фартух. І в фаті. Здається, попалися. Ну, мені вже час. Я проведу тебе до зупинки. Марина Сергіївна пішла проводжати Андрія Володимировича, але їм дуже не хотілося розставатися, тож вони ще трохи погуляли вечірніми вулицями. Повернувшись додому, жінка почула, як донька розповідає про її гостя зятеві. Уявляєш, зустрічається з якимось підстаркуватим козлом. Спочатку вони розповідали, що це колега. Потім я повертаюся з магазину, а вони цілуються з цим колегою. Розумієш? Це не було справжнє побачення. Так, у мене було побачення. Добрий вечір, Марина Сергіївна. Добрий вечір. Мамо, о чому ти мені збрехала? Ну, чому одразу збрехала? А, може, це і був колега? Ні, Льошенька. Це був Андрій Володимирович Закревський. Я давно хотіла вас з ним познайомити, все шукала слушну нагоду. Ну, одним словом, я його кохаю, і через місяць виходжу за нього заміж. Ми вже й заяву подали. Мам, ти що, збожеволіла? Галю, я вже 15 років вдова. І за ці 15 років я жодного разу навіть не подивилась ні на кого. І якщо я зустріла людину, з якою почуваю себе щасливою, це не божевілля, Галю, це диво. Але, ну, навіщо так поспішати? Могли б порадитися з нами, перш ніж заяву подавати. Ну, якось дивно все це виглядає. Ну, що ж тут дивного, Льошенька? Двоє людей покохали одне одного і збираються одружитися. Мам, ну яке кохання в твоєму віці? Ну, про що ти думаєш? Так, припини. Я доросла людина і сама розберусь зі своїм життям. Я бачу, як ти розбираєшся. А де ж новоспечені молодята збираються жити? Тут? Так все досить. Нам зараз усім треба заспокоїтись, і більше про це ми сьогодні не розмовляємо. Завтра ж забери заяву з РАЦУ. Минуло кілька днів. Донька так і не прийняла рішення Марини Сергіївни. Щодня Галина заводила із матір'ю жорстку розмову та вимагала забрати заяву з РАЦУ, і вони весь час сварилися. Жінці було соромно за доньку, тому про свої проблеми у родині вона нічого не розповідала коханому. Дякую. Мариночко, а давай зберемо всіх наших рідних перед весіллям і перезнайомимо їх. Що, гарна ідея. Але зараз, на жаль, не вийде. Ти знаєш, дочка з зятем дуже зайняті по роботі. Але я тобі обіцяю, трохи згодом я обов'язково все організую. Ну, як скажеш. Ой, боже, ти що? Боже мій, як давно я цього не робила. Минуло ще кілька днів. Марина Сергіївна намагалася рідше перетинатися з донькою. Але якось ввечері Галина сама зайшла до неї у кімнату. Що це? Моя подруга – адвокат з кримінальних справ. Перевірила минуле твого нареченого. Навіщо? Я попросила. І вона нарила дещо дуже цікаве. Читай, наречена. Може, хоч це тебе приведе до тями. Те, про що Марина Сергіївна дізналася з документів стосовно Андрія Володимировича, було настільки жахливим, що жінка наступного ж ранку поїхала до бабусі, аби порадитися.
Не бачу крові на ньому. Нікого він не вбивав. Неправду на твого Андрія возвели? А як же кримінальна справа? От що. Андрій – чесна і хороша людина. Людям треба вірити, а не папірцям. Спитай у нього сама. Чому це все зі мною відбувається? От недаремно те на місто порвалося. Ви ж казали, якщо зберу його, то не буду більше плакати. У мене не життя, а самі сльози. Ти принесла на місто з собою? Несла. Зібрала ти все вірно. Три намистини, вузлик, сім, знову вузлик. Але однієї перлини не вистачає. А треба зібрати всі, лише тоді сльози зупиняться. А більше немає, я всі зібрала. Не всі. Одна перлина в тебе вдома. Одразу після розмови з бабусею Марина Сергіївна подзвонила Андрію Володимировичу і попросила про зустріч. Я хочу задати тобі дивне питання. Вибач, але відповідай чесно. Мені нема чого приховувати. Ти сидів за вбивство? Ти що? Я навіть в суді жодного разу не був. Я бачила копію твоєї кримінальної справи. Нісенітниця. Такої справи в природі бути не може. Де ти її бачила? Марина Сергіївна розказала Андрію Володимировичу, що справу їй показала донька. Вони вирішили негайно поговорити із Галиною. Галино, ми з вами бачились, але нас не познайомили ближче. Ви вже, мабуть, знаєте, що ми з вашою мамою збираємося дружитися. Так, мама мені вже повідомила про цю подію. Добрий вечір. А що за нарада? Я Олексій, а ви, я так розумію, пан Закревський. Так, добрий вечір. Я прийшов, аби дізнатися про деякі факти із своєї біографії, про які я зовсім не здогадувався. Галю, покажи Андрієві копію його кримінальної справи. Зачекайте, яка кримінальна справа? Такі документи на руки ніхто не видає. Це я вам як юрист кажу. Мам, яка справа? Що ти вигадуєш? Галю, припини робити з мене божевільну. Мама, ти така і є. Ти на старості років зібралася заміж вийти. Я цього не дозволю. Галино, я так розумію, що справу проти мене ви самі вигадали, підробили і підкинули своїй матері. Так, підробила. Бо я захищаю від вас свій дім. Вам має бути соромно за ту гидоту, що ви робите. Не смійте так говорити з моєю дружиною. А що, наговорювати мені на Андрія? Це не гидота? Олексію, ви як юрист, як ви розцінюєте вчинок вашої дружини? Як юрист? Я вважаю, що у вашому віці одружуються або божевільні, або шахраї. А як зять, я вам так скажу. Ми не хочемо, щоб вас обдурили і використали. Як вам не соромно? Ходімо, Мариночка, звідси. Ходімо, ходімо. Жінка була вкрай приголомшена і розчавлена тим, як із нею повелися зять та рідна донька. Андрій Володимирович привів Марину Сергіївну до себе додому. Він був упевнений, що із його донькою Поліною вони знайдуть спільну мову. За місяць ми одружуємось. Вау! Та я вас вітаю! То ви вже заяву подали? А як же? Молодці, а святкувати де будете? Гадаю, в Перлині. Ну це хороший ресторан. Та що ж, тату, я дуже рада, що ти нарешті знайшов свою другу половинку. За вас? Наступного дня Андрій Володимирович допоміг Марині Сергіївні перевезти з дому речі. Але щойно він пішов у справах, Поліна зайшла до жінки у кімнату, аби відверто із нею поговорити. Поліночка, ти так тихо зайшла? Ти щось хотіла? Так. Я хотіла спитати, а як довго ви збираєтесь тут залишатися?
Ми з Андрієм ще не обговорювали, де будемо жити після весілля. Не буде ніякого весілля. Я розумію, що у вас проблеми з дочкою, що вам немає де жити, але я не дозволю вам використовувати свого батька. У нього вже була одна така, як ви. Обібрала його до нитки, понабирала кредитів і покинула. Я ледве витягла його тоді звідти. І не знаю, чи мене вийде вдруге. У нього хворе серце. Я не хочу через вас втратити батька. Вам краще піти. Я можу забрати свої речі. Я рада, що ми порозумілися. Після розмови із Поліною Марина Сергіївна поверталася додому у пригніченому настрої. Але і там на жінку чекав неприємний сюрприз. Галю, привіт. А чому ти змінила замки? А ти сама не здогадуєшся? Ні. Може, пустиш мене? Я, між іншим, тут живу. Я пущу тебе в дім, але ти маєш пообіцяти, що ноги твого Андрія тут не буде. І ти забереш заяву з РАЦУ. Це і мій дім також, і я буду сама вирішувати, де мені жити і з ким. Тоді я через суд не пущу твого Андрія в свій дім. Галя, ти зовсім з глузду з'їхала? Спочатку підробила кримінальну справу, тепер не пускаєш рідну матір до себе додому? Якщо ти такий розумний, то ти, може, мені підкажеш, як мені захистити її від неї самої? А якщо я раптом зроблю щось таке, що тобі не сподобається, ти зі мною так вчиниш? Відійди. Проходьте, Марина Сергіївна. Марина Сергіївна була надто засмучена останніми подіями і не встигла одразу попередити Андрія Володимировича, що переїхала додому. Пізніше вона багато разів набирала чоловіка, але той не відповідав на дзвінки. Лише через кілька днів їй вдалося до нього додзвонитися. Я вже декілька днів не можу... Алло, це Поліна. Тато у лікарні. Я вас прошу більше не телефонувати і не приходити сюди. Тата просив переказати, що не хоче вас більше бачити ніколи у своєму житті. Жінка не розуміла, що вона такого зробила, аби Андрію Володимировичу не хотілося її більше бачити. А ще дужче вона переживала, аби з ним нічого не сталося. І тому наступного ранку поїхала до бабусі. Тепер Андрій у лікарні. І не хоче мене більше бачити. Я не знаю, як мені далі жити. Візьми ляльку, потримай. Подумай про свого Андрія і мені віддай. Андрій справді хворий. Застуда в нього, але вдома він. І неправда, що просив більше не дзвонити. Але донька його... Тебе на дорозі стоїть. А що ж робити? Я ж зробила все, як ви наказали. Я змін не злякалася. А щастя, як не було, так і немає. Ти знайшла останню перлину? Та не знаю я вже, де її шукати. Я весь дім перевернула. Є вона. Шукай. І якщо ти готова за своє кохання боротися, прийде тобі допомога. Звідки не чекаєш? Марина Сергіївна не хотіла втрачати коханого чоловіка і тому вирішила будь-що виконати наказ бабусі і знайти перлину. Повернувшись додому, схвильована жінка кинулася ретельно обшукувати усю кімнату. Вона заглядала у кожну шпаринку, але перлини ніде не було. Та Марина Сергіївна не збиралася відступати і продовжувала пошуки. Аж раптом до неї у кімнату зайшли донька і зять. Мам, ой... Нам треба з тобою поговорити. Після повернення додому Марина Сергіївна і Галина не розмовляли кілька днів. Жінка вже пробачила доньку, але та не робила кроків до примирення. Тому Марина Сергіївна переживала, чи не обернеться наступна розмова черговою сваркою. Вибач мені, будь ласка. Я тобі так боляче зробила. Я просто боялась, що Андрій виявиться аферистом, і ми просто втратимо квартиру. Галочка, ну хіба Андрій дав привід підозрювати його, крім того, що просто покохав мене. Ти права. Ми з Льошею зрештою про це й подумали.
І мені, вибачте, Марина Сергіївна. В разі чого, я впевнений, ми уладнаємо всі проблеми. Льоша, Галю, то я давно вже вам все пробачила. От і добре, що всі помирилися. А тепер скажіть вже нарешті, що ви так відчайдушно шукаєте? Перлину від намиста. Це дуже важливо. Дуже важливо? Галина і Олексій кинулися допомагати жінці шукати перлину. І врешті-решт, загальними зусиллями, вони її знайшли. Марина Сергіївна, дивіться, це вона? Так, це вона. Того ж вечора Марина Сергіївна додала загублену перлину у намисто, як і наказувала бабуся. А наступного дня їй несподівано подзвонив Андрій Володимирович. Чоловік розповів, що до нього приходив її зять Олексій, і все йому пояснив. Марина Сергіївна та Андрій Володимирович домовилися зустрітися біля його будинку. Я тобі дзвонила багато разів, кожен день дзвонила, а ти не відповідав. Знаю. Коли ти пішла, Поліна сказала, що ти помирилася зі своєю дочкою і приїхала до неї, бо передумала виходити за мене заміж. А я не брав слухавку, тому що боявся почути це від тебе. Як ти міг повірити, що я тебе розлюбила? Та я взагалі не можу без тебе. І я не можу. Коли твій зять прийшов до мене і все розказав, Поліна зізнала, що збрехала. А я, старий дурень, їй повірив. То ти не передумала виходить за мене? Не передумала. Слухай, що я про це раніше не подумав? У мене ж є дача недалеко від міста. Давай залишимо дітей тут і поїдемо жити на дачу. Вона буде цілком наша. Тобі сподобається. Ну, я згодна. Але за однією умови. Що ти пробачиш Поліні, як я пробачила Галі? Може, тоді вона не буде проти наших стосунків, а? Марина Сергіївна та Андрій Володимирович одружилися і переїхали жити за місто. Поліна згодом також прийняла вибір батька, зрозумівши, що він має право на особисте щастя. Бабуся каже, що намисто рветься до сліз. Якщо це сталося, потрібно зібрати усі намистинки до одної і нанизати в особливий спосіб. 3 намистинки – вузлик, 7 намистинок – вузлик, і знову 3, потім 7, і так до кінця. Тільки тоді вдасться зупинити сльози. Іришка вже спить? Так, тільки заснула. Добре. Мамусю, ау, ну давай я зранку допрасую. У мене краще виходить. Ти йди лягай, хоч виспишся, поки я тут. Кілька років тому Анастасія переїхала до міста, де вийшла заміж і нещодавно народила донечку. І все у молодої жінки було добре, доки не помер її батько. Після похорону він став приходити до Анастасії у снах, у яких жорстоко вбивав її матір. Ці жахливі сновидіння дуже лякали жінку, тому вона приїхала до бабусі за порадою. Бачу, навколо нього було завжди багато жінок. Так. Він був бригадиром в жіночій бригаді малярів-штукатурів. Ну, а вдома ми з мамою. А ви з мамою і зараз разом живете. Бачу, будинок її дуже далеко. Але вона поруч з тобою живе. Так і є. Я маму з села до себе перевезла. Після похорону вона дуже страждала. Та й з малою вона мені допомагає.
Що ти кажеш? Твій покійний батько зараз тут. Він хоче, щоб твоя мати негайно повернулася в село додому. Бо бути біді. Батько тут? Біді? Так. Віктор, так же його звали? Так. Добре, перекажу. Твій батько йде вже. І просить тобі переказати. Бережи свій дім. І пам'ятай його попередження щодо твоєї матері. Добре. Спасибі. Анастасія дуже розхвилювалася через бабусині слова. Жінка подумала, що її матері загрожує нещастя або навіть смерть, якщо та залишиться й надалі жити у її квартирі. Але відмовити матері від дому Анастасія не наважилася, адже боялася її образити. Дякую за сорочку. Сорочку? А що з нею? Як що? Біла, напрасована. Тату, я попрасувала. І всі інші сорочки також, доки ви спали. Дякую. Мамусю, ти золото. Ну що б я без тебе робила? Ой, доню, допоможу, чим зможу. Молоко, яйця купили, овочі та рибу теж. Можемо на вечір засмажити, да? Можемо. А можна і бідки зробити. Олег їх більше любить. Справді. Олежик. Олежик? А ми якраз з мамою про тебе говорили. Тобі що краще зробити на вечір? М'ясо чи рибку? Настуся, я тому і дзвоню. На вечір Макс до себе позвав. Будемо його нову тачку відмічати. Відпускаєш, зая? Макс тебе дуже просить. Відпускаю. Максу, привіт. Цілую. Олега ввечері не буде, він у друга. Поп'ємо на ніч йогурт і спати ляжемо. Ти так просто відпустила чоловіка на гульки, а сама збираєшся спокійно лягти спати. Ну, на які ще гульки? Макс – однокласник Олега, вони ще з садочку дружили. І ти повірила, що він піде до Макса? Він з бабами гуляти буде. Ну, з якими ще бабами? Бреше він тобі, як і твій покійний батько. А тато тут при чому? При тому. Ніколи нікому не відмовляв. І жінкам, які до нього в ліжку лізли, теж. Мама! Що? Кажу, як було, ти вже доросла. У нього в бригаді самі жінки працювали. І він усім подобався. І Олег твій теж. У вас в офісі. Одні дівчата, ти казала? Ти ж теж з ним прямо в офісі познайомилась, так? Ой, доню, доню. Настюха! Настюха, де рушник? Бачу, не треба. Олег повернувся додому за опівніч. І раніше Анастасія б не побачила у цьому нічого страшного. Але після слів матері на душі жінки з'явилися неприємні сумніви. Тому вона вирішила терміново діяти. Анастасія була шокована тим, що знайшла у телефоні чоловіка любовні смс від іншої жінки. Невже її матір права і Олег зраджує її? Як реагувати на це, Анастасія не розуміла. Але й робити вигляд, що нічого не сталося, теж не збиралась. Ну і нащо це на ніч читати? Можна ще ж більш романтичні. Настя, ж коли прийшов, все було нормально. Що сталося? А ти не розумієш? Ну, трошки затримався, але прийшов майже трезвий. Ну, а Макса ти сама знаєш. Випий те, випий ще, ще про життя поговорити. Настюха, яка в нього крута тачка. Там такі бампера. А може, то не його бампера? Зрозумів ти про що? Про ту дівку з бамперами. Яка без тебе погано засинає, до якої ти по ночах лазиш, а Макс тебе прикриває. Дівку? Ти здуріла? Ми машину відмічали. Мама права була. Ти мені лапшу вішаєш, а сам гуляєш. Вали звідси, туди, звідки прийшов, щоб я тебе тут більше не бачила, Кабеліна. Ти вже геть здуріла. Стаєш, як твоя мама істерічка. Що та батька півжиття ревнувала? Що ти така сама стала?
Більше геть башню знесло, Настюха! Відійди від мене! Я зараз закричу. Пішов геть! Пішов геть! Психопатка. Після сварки з Олегом Анастасія була у відчаї. Жінка була впевнена у своїй правоті, однак вона дуже любила чоловіка і не хотіла залишати маленьку донечку без батька. Пройшло 2 дні. Після скандалу Олег не розмовляв із Анастасією і спав у вітальні. На додачу до всіх неприємностей, жінці знову наснився покійний батько. Анастасія почувалася зовсім нещасною і не знала, що їй тепер робити. О, що це твій? Пішов же і їсти не схотів? Не схотів. Ти ба який прошений, чого б це? Я наїхала на нього. Він скаже, що я старичка і ревнива психопатка. Ой, ну яка ж ти в мене дурна, доню. Невже ти не розумієш, що він тобі наговорив такого, щоб гуляти наліво і направо? Це ж мужики, вони всі однакові, повір мені. Мамо, а можеш з малою посидіти? А куди це ти раптом? Потім розкажу. Слова матері лише додали розпачу у душі Анастасії. Жінка не могла більше зволікати і негайно поїхала до бабусі. Олег ніколи мене не ображав. А останнім часом приходить пізно з роботи, дратується, лягає окремо, їй сам. І ти не розумієш, що з ним відбувається? Здається, в нього дійсно є коханка, як мама казала. Та я й сама бачила ті кляті повідомлення в його телефоні. То, може, вона стерво так на нього діє? Я не бачу ніякої зради поки що. Поки що? Тобто це може статися? Може. А що твій покійний батько? Бачу, знову приходить до тебе у вісні. Так. Став ще більш жорстокішим і злим. Вичитує мене, що я маму додому не відправила. Дух твого батька ніяк не може заспокоїтися. У нього велика образа на тебе з мамою. Бо він не сам помер. Це ж ви його вбили. Ні, ні. Мама не винна. Це все через мене. Вони тоді сильно посварилися, і татові стало погано. А я не викликала швидко, побігла за мамою до сусідки. От він і помер. На жаль, минулого не виправити. А зараз треба чоловіка твого рятувати. А йому щось загрожує? Бачу, навколо шиї у нього наче зашморг. От що. Тобі треба позбутися всіх його сорочок. Інакше – біда. Анастасію налякали слова бабусі. Тож, повернувшись додому, вона одразу кинулася до шафи збирати сорочки Олега. Але чоловік не розумів, що відбувається, і не збирався поступатися улюбленими речами. Що тут відбувається? Знову мама щось накорликала на вухо. Що на цей раз? Та я випадково поставила на стиралці не той режим і зіпсувала увесь твій одяг. Але я тобі все куплю. Вибач, будь ласка. Тобто всі мої сорочки зіпсовані? Господи, за що мені це? Ну, Олеж. Досить цього цирку, Настя! Я втомився! Раніше жили як люди, а це ж капець якийсь! Це вже не дім, це вже дурдом якийсь. І хазяйка в ньому дурепа. Незважаючи на образливі слова Олега, Анастасія вирішила не зволікати. Вона зробила так, як їй порадила бабуся. Віднесла усі його сорочки на смітник. Жінка дуже сподівалася, що це допоможе. І того ж вечора чоловік дійсно змінив своє ставлення до дружини та прийшов вибачатися. Вибач, зай. Зірвався. Ну, зіпсувала ти ті сорочки і зіпсувала. Купимо нові. Це ти мій. Мої улюблені. І взагалі, бери приклад з мене.
Ось я на тебе вже не ображаюся. Чесно. Чесно. Не ображаюся. І головне? Головне, що мені без тебе погано, я за тобою скучу. Я теж. А завтра беремо Ірішку і їдемо на шопінг. Купувати будете все, що завгодно. Ну і мені сорочок купимо. Чому я в понеділок на роботу йти? Після примирення із чоловіком Анастасія заспокоїлася. Нарешті її Олег став таким, яким був раніше – люблячим та турботливим. Але минув тиждень, і у родині знову почалися негаразди. Того разу жінка прокинулася від голосної сварки на кухні. Мати Анастасії у чомусь звинувачувала її чоловіка. Я тобі не Настя! Олена Іванівна, припиніть, що ви таке кажете? Що тут відбувається? Чого ви кричите, ви малу розбудите? Ага. Ось ти в нього і спитай, що? Правда очі, коле? Та яка правда, Настя? Не слухай її. А ви не лізьте до нас в сім'ю. Самі розберемось. Нарозбиралися вже! А кого я слухати, тебе? Маму. Ану, пішли зі мною. Давай, давай, проходь. Ось, хотіла зранку випрати. Подивися. Нові, ще тільки куплені, а вони вже в плямах від помади та тоналки. Ну не паскуда твій Олєшка, а? Нема чого ревіти, не будь дурною, як я. Я все життя проревіла і мовчки простраждала від тих гульок. Ви вже задовбали своєю манією. Я можу руки помити, мені на роботу треба. З брудними підеш, переживуть твої дівулі. І взагалі, можеш залишатися там, де тебе обціловують, бабій. Добре, гарна ідея. Сьогодні в офісі переночую. Раз пішла така гулянка. Ні, ось, ти чула? Він же тільки цього й добивався, щоб вдома не ночувати. Ой, бідна, нещасна ти моя донечка, господи. Анастасія увесь вечір проплакала. Вона чекала на чоловіка, але Олег так і не повернувся додому. Він пішов від дружини і на дзвінки та повідомлення не відповідав. Хто наступний? Заходьте, будь ласка. Що робити далі, жінка не розуміла, тому зранку знову поїхала до бабусі. Мама каже, щоб я забула його. Але я люблю Олега і не хочу його втрачати. Втратиш, якщо і надалі будеш матір слухатися. Усі твої проблеми через неї. І це вона винна в його смерті, а не ти. Ні, ви помиляєтеся. Він приходив до мене зранку. І все розказав, що було в день його смерті. І що? Що він сказав? Твої батьки вкотре посварилися. Йому стало погано, адже в нього було слабке серце. Твоя мати не звернула на це уваги і пішла до сусідки. А тобі сказала, що він її вдарив, так? Так. Я кинулася за нею і лишила його самого. І він помер. От тому у вісні він і вбиває твою матір. Мститься їй. Твоя мати винна. Вона зруйнувала своє життя, а це саме зараз робить і в твоїй родині. Бреше і руйнує ваше життя. Чого не може бути? Може. Твоя мати знає погану прикмету. Не можна тещі прасувати сорочки зятю. Особливо комірці. Це шлюб доньки руйнує. А вона робить це навмисно, щоб вас посварити. Вона постійно їх прасує. Не дозволяй цього. Катю, дай їй воду заговорену. Ти маєш негайно їхати додому. І добре роздивися брудну сорочку чоловіка, поки її вода ще не змила. Окропиш цією водою сорочки чоловіка, особливо комірці. Якщо встигнеш, дізнаєшся правду. От після цього батько і перестане до тебе приходити. Добре, дякую вам. Повернувшись від бабусі, Анастасія була налаштована на серйозну розмову із матір'ю. О, і де ти ходиш цілий день? Ірішка без тебе плаче? Он, майже нічого їсти не схотіла. Я помию. Ага, щас, у вас води зранку немає, аварія якась. Це ж треба таке. У мене такого в селі ніколи не буває, а тут місто, дорогущі квартири, а води немає. Ой, дурять вони вас. Ой, дурять.
Анастасія вирішила одразу ж перевірити слова бабусі про те, що її матір своєю брехнею поступово руйнує її сімейне щастя. Жінка кинулася у ванну, щоб самій уважно роздивитися плями на сорочках Олега і окропити їх заговореною водою. Мама, що це все означає? Ну як, що я ж тобі казала, не встигла випрати, бо води немає. І ці плями вручну не відіпрати, це ж косметика. Мам, навіщо ти брешеш? Що? Тут лише пляма від кави. І жодної плями від тоналки чи помади. Значить, ти все це вигадала? Ну, звісно ж, немає їх, бо я їх вже хімією обробила. Добре, тоді я зараз теж їх оброблю. Мам, ти ж так раділа, коли виходила заміж за Олега. Навіщо ти все це зараз робиш? Вигадала, що Олег мені зраджує. Так, я все це вигадала. Але це питання часу. Всі чоловіки однакові. Всі гуляють. Ні, мій Олег інший. Він не гуляє. От ти дурепа. Не гуляє зараз, через місяць буде гуляти. Я ж все це роблю заради твого щастя. А татка, ти теж заради мого щастя вбила? Вбила? Та то його гульки вбили. Якби він менше по бабам ходив, чи б років 100 прожив. Ти знаєш, як він побив мене тоді за правду, що я йому в той день в очі висказала? Припини, я все знаю. Ти його тоді довела. Ти мені збрехала. І зробила мене винною. Ти такі страшні речі кажеш, доню. Тобі треба заспокоїтись. Треба. Тому ти зараз підеш складати свої речі. Ми не можемо жити разом. Я не хочу. Ти ще пожалкуєш, що проміняла маму на якогось козла! Того ж дня мати Анастасії повернулася до себе у село. Молода жінка дуже страждала після її від'їзду. А ще вона відчувала велику провину перед покійним батьком. Але уже нічого не можна було виправити. Проте, як і обіцяла бабуся, батько перестав приходити до Анастасії у снах. Жінка потроху звикала жити та вправлятися із донечкою самостійно. Адже її Олег так і не повернувся додому. Та одного дня Анастасія сама наважилася приїхати до офісу чоловіка і домовилася про зустріч із його колегою Мариною, з якою теж колись працювала. Збирайся до нас на роботу повертатися, чи після декрету щось інше будеш шукати? Та ще не думала. Дуже скучаю за вами. Так весело було з дівчатами, хоч і роботи повно. Та зараз бачите саме, Олег до ночі сидить. Так, Олег же звільнився тиждень тому. Ти що, не знала? У вас все добре, Настя? Не все. Ми розійшлися. Він покинув мене. Блін, я так і знала, що так станеться. Ти все-таки дізналась про ту корову? СМС-ки я читала. Так ви що, посварились через ту малорідню дурепу? Це ж донька нашого нового боса. Вона прийшла на стажування, запала просто на твого Олега, постійно слала йому смс-ки, на каву запрошувала. Жах. Та як він міг? Так в них же нічого не було, Насть. Олег бігав від неї постійно, а тиждень тому взагалі звільнився, тому що вона просто допекла його своїм коханням. Це правда? Ну, не віриш, запитай його сама. Так, Настя, все, я зараз його наберу. Анастасія вирішила скористатися порадою колишньої співробітниці та відверто поговорити з Олегом прямо зараз. Марина зателефонувала йому зі свого мобільного та сказала, що на роботі залишилися деякі його речі. Олег одразу ж приїхав до офісу, біля якого на нього вже чекала Анастасія з донькою. Маринка такий сюрприз зробила.
Луночко моя, принцеска. А гуляєте? А можна з вами? Дуже скучу. І ми теж дуже скучили. Олег, та дівчина, Марина мені все розповіла. Я знаю, я сам винен. Сам повинен був тобі розповісти. Я ж не знав, що вона буде грати в цю дурниці. А вона загралась. Зате в мене тепер нова робота. І в нас теж є новини. Мама поїхала додому. В неї з'явились термінові справи. Вона там і залишиться. Якщо хочеш, повертайся. Хочу. Дізнавшись, що ніякої зради все ж таки не було, Анастасія заспокоїлася остаточно. А ще зрозуміла, що під впливом матері ледь не зруйнувала власними руками свою родину. Анастасія та Олег пробачили один одного і тепер знову живуть разом. Жінка іноді телефонує матері, щоб дізнатися, як у неї справи, але до себе більше не запрошує. Бабуся каже, що тещі ні в якому разі не можна просувати сорочки зятя, особливо комірці, бо так можна накликати біду та зруйнувати шлюб доньки. І хто це там так пізно? Добрий вечір. Добрий. Чим я можу допомогти? А ви Денис Сторожук? Так, я. А в чому справа? А справа в тому, що мій онук Даня, ваш син. Денис не повірив, що хлопчик, якого принесла йому під двері невідома жінка, справді його син. Чоловік був упевнений, що нащадків на стороні у нього немає. Аби довести собі дружині, що дитина не його, Денис поїхав до бабусі. Сідай, розказуй. Здравствуйте. Та от, прийшла до мене якась аферистка з дитиною і каже, що то мій син. Я, звісно, її прогнав, але дружині тепер довести нічого не можу. А що ти хочеш довести? Як що? Не моя то дитина. Якщо сказав не хочу, значить не хочу. Ні в шлюбі, ні на стороні. Пора тобі вже дорослішати. Не хоче він. А чого ж ти хочеш? Дай мені праву руку. Хочу дружині довести, що то не моя дитина. Я якби знав, де та жінка живе, я б тест ДНК зробив. А так довелось до вас їхати. І от Олю привезу, щоб ще ви їй правду сказали. От що. Це твоя дитина. Роби, що хочеш. Іншої правди не буде. І ви туди ж. Ну звідки він взявся, той хлопчик? Я не мав коханки і не маю. А діти поки що з повітря не беруться. Катю, принеси мені мотузку. Бачу таємницю якусь. І якийсь обман. Який обман? Наче час переплутаний. Принеси мені річ, малюка, тоді більше скажу. Та де я візьму ту річ? Я ж вам казав, що ні імені тої жінки, ні де вона живе, не знаю. Попробуй, знайди. Візьми. Прив'яжеш на внутрішню ручку дверей. Жінка, яка дитину приносила, сама до тебе прийде. От потрібну річ в неї і візьмеш.
Денис не повірив бабусі, тож навіть не став витягати мотузочку із кишені. Чоловік сподівався, що помириться з дружиною без сторонньої допомоги. А в мене для тебе сюрприз. Дивись, вино дороге, як ти любиш. Ну, якось каву пити так не святково. А хіба у нас сьогодні якесь свято? А хто нам заборонить? То хазяїн. Правильно. Директор. Оце тому я попередив наших дівчат на роботі, що у нас сьогодні з тобою вихідний. Директор бухгалтеру не хазяїн. У тебе, може, і вихідний. А я зараз податково їду. Ну, не будь такою нудною, Оля. Ну, що ти? Ну, треба відпочити. Ми зараз вип'ємо венце, потім я тебе повезу в кіно. А там що, податково потім з'їздиш. Ну, то все в тебе так. Як мусиш щось робити, то хай зачекає. А як хочеш, винь да полож. Так життя ж одне живемо. Треба все побачити, Олю. Все попробувати. Насолодитися як слід. Егоїстом не треба бути. Не. Ми з тобою 15 років, тільки те й робимо, що насолоджуємось. А діти в тебе чомусь на стороні родяться. Ну нема в мене дітей на стороні. Це тітка просто аферистка. Вона хоче на перелік взяти і грошей струсити. Не зраджував я тобі. Це не моя дитина, точно тобі кажу. А ти доведи. І доведу. Ну дались тобі ті діти. Чого ти знову завелася? Не хочеш в кіно, давай в аквапарк. Зима на дворі, який аквапарк? Підігрітий, теплий, затишний, як на Червоному морі. Ти ж пам'ятаєш, як нам добре було на Червоному морі удвох? Поїхали, ой. Поїхали. Їдь. Ну я не хочу сам. Що мені там самому робити? Бульки пускати? Я хочу подивитися, як ти будеш з гірки і пищати. А тобі не здається, що з гірки і пищать переважно діти, а не дорослі люди? От була б у нас дитина, я б поїхала. Дитина. Олю, була б у нас дитина. Ми б ночей не спали, підгузки міняли і по лікарях мотались. Зате згодом тобі завжди було б з ким і до аквапарку з'їздити, і в кіно. А мені з тобою вдвох добре, розумієш? Не хочу я тебе ні з ким ділити, так і знай. А я хочу, щоб ти про майбутнє подумав, а не зайчиком пригав до старості. Після чергової сварки з Ольгою Денис таки вирішив остаточно розібратися у питанні з дитиною. Спершу слід було з'ясувати, хто ж є матір'ю малюка. Оскільки чоловік гадки не мав, де шукати жінку, яка приходила до них із немовлям, йому нічого не лишалося, як послухатися бабусю і прив'язати мотузку до дверей. Через 3 дні та сама жінка дійсно прийшла до Дениса, коли Ольги не було вдома. Чоловік пустив гостю до вітальні і уважно вислухав її версію про народження його так званого сина. Ви стверджуєте, що ваш онук – мій син? Добре. Хто тоді мама? Так ось, дивіться, фотографія. Це моя племінниця Тетяна. Впізнаєте? Ага. Вона прибиралась у нас якийсь час, доки не звабила мене досить підло. Я прийшов додому на підпитку, Оля у від'їзді, а вона... Я не хочу знати, як все це у вас відбувалося. Таня померла. І перед смертю просила мене віддати малого батькові на виховання. Я, звичайно, вам дуже співчуваю. Але чому я повинен вам вірити? Вибачте, але Бог його знає, у скількох домах вона ще так прибиралась. Та ви не смієте такого казати про мою Таню. Ну... Добре. Давайте так. Ви приносите мені свідоцтво про смерть Тані, про народження дитини. Ми робимо тест на батьківство. І якщо все співпаде, я обіцяю виплатити компенсацію. Що? Компенсацію? Не поспішайте з відповіддю. Я досить порядна людина і готовий взяти на себе всі витрати на дитину. Звичайно, якщо це моя дитина.
Навіть згадавши Тетяну, Денис так і не зміг повірити у те, що хлопчик міг народитися від їхнього короткочасного зв'язку. Вже наступного дня настирлива жінка перестріла подружню пару біля під'їзду, коли ті разом поверталися із закупівлі. Вона знову була з дитиною. Я ж Тані обіцяла, що дитина виросте з рідним батьком. Це ж ваш син. Ви маєте опікуватись ним. Забирайте. Я вже вам казав, покажіть мені спершу документи. Чи мені вже поліцію викликати пора? Може, ви хоч тоді мені документи покажете? Ну от затявся, га? Та ти ж тільки подивись на нього. Він же як дві краплі води на тебе схожий. Слухайте, а навіщо весь цей шум? Ну, достатньо зробити тест на батьківство і все стане на свої місця? Твоя правда, Олюсік. Я їй ще вчора те саме казав. Без ДНК жодних грошей. Всі немовлята на одне лице. Він зовсім на мене не схожий, не треба мене дурити. Так давайте зробимо цей тест ДНК. От побачите, що я кажу правду. От і побачимо. Пішли, Денис. Коли Ольга, попри всі непорозуміння останніх днів, встала на його захист, Денис відчув, що усе ще може налагодитися. Чоловік ані трішечки не сумнівався, що тест на батьківство дасть негативний результат. Та, користуючись нагодою, він прихопив таки з дитячої коляски брязкальце, бо згадав, що бабуся просила привезти їй якусь річ малюка. За кілька днів надійшли результати тесту ДНК, які повністю підтвердили батьківство Дениса. Повторний тест в іншій лабораторії дав такий самий результат. По всьому виходило, що Денис є батьком маленького Данилка. Чоловік не знав, як йому бути далі, і приїхав до бабусі за порадою. Добрий день. Сідай. Повірив нарешті? Та куди тут дінешся? Тести підтвердили батьківство? Син виходить таки мій. Що його робити тепер, не знаю. Думай, де ліжечко поставити. Які дитячі речі купити. В тебе дитина народилася. То щастя, а не біда. Та тут справа в тім, що Таня, мати дитини, померла. А тітка її хоче, щоб я забрав його. А я не знаю, як дружині пояснити, щоб вона на розлучення не подала. А ви кажете, щастя. За Олю не хвилюйся. Вона проти не буде. Річ дитячу приніс. Давай сюди. З коляски вкрав. Аж незручно. Бачу, таємниця якась навколо хлопчика. Яка ще таємниця? Не розберу поки. Це дуже заплутано. Однак скоро вона тобі відкриється. Одне точно тобі скажу. Ти мусиш забрати дитину. Син твій і рости йому з тобою. Як я з дитиною справлюся? Дружина допоможе. І досить тобі вже себе жаліти. Люди справляються, і ти справишся. Іди. Від бабусі Денис повертався додому пригніченим. Він не знав, як зізнатися Ользі, що маленький Данилко дійсно його син. Чоловік боявся навіть натякнути дружині на те, що він мусить забрати хлопчика додому. Тож Денис відчув помітне полегшення, коли Ольга сама почала неприємну розмову. Де ти був так довго? 10-та година. Їздив до баби Люби ясновидиці. Не знав, як тобі сказати, що... Що тест ДНК підтвердив твоє батьківство? Я вже знаю. Звідки? Папери тобі заносила на підпис до кабінету. Побачила конверт на столі, зазирнула, вибачай. Я, звісно, зла на тебе за зраду. Але малий ні в чому не винний. І я думаю, ми мусимо його забрати. Може, не будемо поспішати? Якось підготуватись треба? Ти все життя готуєшся, ніяк не підготуєшся. Я вже домовилася з тією жінкою, з Вірою Володимирівною. Вона завтра дитину привезе. Та чекай, так треба ж, може, няньку найняти, ліжечко купити. Няньку? Може, і Віру Володимирівну заберемо? Не городи дурниць. Про Данилка я сама подбаю. Може, хоч не завтра.
Давай хоч на вихідні. Своєю машиною заїдемо. До речі, машину треба на сервіс завести. Там на панелі управління якийсь датчик червоним мигає. Я розберусь. От і добре. А хлопчик завтра буде у нас. В тебе ціла ніч попереду, іди готуйся. Тієї ночі Денис так і не заснув. Він намагався уявити, як зміниться його життя з появою немовляти. Але такі зміни чоловіка поки що тільки лякали. Кілька днів із моменту появи дитини у домі пройшли мирно. Ольга взяла на себе усі турботи, пов'язані з малюком, і виглядала цілком щасливою. Але Дениса не полишали сумніви, чи зможе він звикнути до нових обставин. Як тобі вдається? Мені би з тобою все життя був. Так він же в нас малесенький. Діти швидко звикають. І до тебе звикне. Та тут головне, аби я до нього звик. І ти звикнеш. А як ні, то ми знайдемо собі другого татка, так? Чого собі заявочки? Я одразу знав, що це добром не закінчиться. Треба вернути його назад, поки не пізно. Не смій при дитині такого казати. Ніякого назад не буде. Це твій рідний син. І дякуй Богові, що не лишишся на старість один, як сич. Те, що то старість. Те, що тут без дружини можу зараз залишитись, байдуже? Байдуже. Денис був приголомшений перемінами, які спостерігав у дружині. Чоловік був не готовий до цього, тож його не полишала думка, що питання можна вирішити за допомогою грошей. Наступного дня Денис нарешті відвіз машину у сервіс і змушений був повертатися додому громадським транспортом. Щоб скоротити дорогу, він вирішив піти через двори. Таня? Але цього не може бути. Настусь, біжи на майданчик, погуляй ще трохи, зараз підійду. Тобі не здається, що ти маєш мені щось пояснити? Тітка твоя сказала, що ти померла. То мені вибачиться, що я жива? Ну, жива, що далі? Далі? Далі досить з мене цього цирку. Надумали зі мною аферу прокрутити, а не вийде. Забирай свою дитину назад. Нікуди я його забирати не збираюся. Це твій син. Що ви всі завадили? Твій син. Ти мене питала, чи потрібен він мені? Сама вирішила, сама її виховуй. Я двох не потягну. Хочу, щоб дитина росла з заможній сім'ї, з рідним батьком. А з рідною матір'ю як же? Ніяк. Все, в мене донька мерзне, нам додому пора. Настя, бігом сюди. Давай додому грітися. Денис хотів знайти спосіб повернути хлопчика рідній матері. Він був готовий взяти на себе усі витрати, аби лише повернутися до свого спокійного життя. Чоловік поїхав до бабусі в надії, що вона підкаже, як йому краще вчинити. Сідай. Я думав, що мати дитини померла, а вона жива-здорова. Баблю, підкажіть, як дитину повернути. Грошей на дитину я їй дам. Досить про гроші. Від долі не відкупишся. Таня твоєму Данилку не зовсім мати. То вона жива, то вона мертва, то вона мати, то вона не мати. А це вже якийсь анекдот. Як трішки вагітно. Як можна бути не зовсім матір'ю? Заспокойся і слухай. Бачу на кухні у вас в коробці з-під цукерок. Якісь важливі документи лежать. От в них відповідь і шукай. Добре, подивлюсь. І ще приведи час до ладу. Який ще час? Може, спішить на хвилину максимум? Ні, не цей. Тебе в домі годинник висить, і час невірний показує. Через його брехню у вас з дружиною обман стався. Та висить собі там для краси. Ми навіть ніколи його на літній чи зимовий час не переводимо. А треба, бо на все свій час. Поки годинника не переведеш, на нове життя не перейдеш. Зрозумів. Денис вирішив дослухатися до бабусиної поради. Тож, повернувшись додому, він одразу поправив стрілки годинника, який до цього показував невірний час.
А вже за кілька хвилин Денис дійсно знайшов на кухні пакет документів, захований у коробці з-під цукерок, як і казала бабуся. Чоловік не повірив своїм очам, коли побачив, що матір'ю хлопчика є його дружина Ольга. Як тільки жінка повернулася з малюком із прогулянки, Денис вирішив не зволікати і одразу розпитати її про знайдені папери. Що це все означає, Оля? Не кричи біля дитини. Як ти їх знайшов? Ти ж ніколи до кухонної шафи не заглядаєш. Це означає, що Даня – наш син. Як це взагалі можливо? Хто ж тоді Таня? А Таня – сурогатна мати. І ви, і ти у мене за спиною. Як це взагалі можливо без участі батька? Немає нічого неможливого для бухгалтера, який у шлюбі з директором. Ти ж не дивишся, що ти підписуєш. А все інше вирішилося за допомогою грошей. Оля, я тобі довіряв. Як ти могла? Я любив тебе. Я робив все, що міг заради того, щоб ти була щаслива, а ти... А я ненавиджу дайвінг. І я вже давно переросла нічні клуби. Не треба про кохання, Денис. І я кохала тебе більше за життя. І все чекала, коли ти нарешті дозрієш до дитини. Та чому ж ти мовчала? А ти мене слухав? Коли лікар сказав, що сама народити я не зможу, я раптом зрозуміла, що життя закінчилося. Ти мусила мені все розказати. Ти ж навіть не спробувала. Та я не встигла. Я тоді якраз виходила з клініки і наштовхнулася на Таню. Ой, вибачте. У вас щось сталося? В тітки з оком біда. Якщо термінову операцію не зробити, осліпне. От прийшла розвідати, що до чого. Це ж гінекологічна клініка, навряд чи вам тут допоможуть. Та в інтернеті почитала, що кожна здорова жінка без дурних звичок може стати сурогатною матір'ю. Думаю, зареєструватись. Де зареєструватись? Ну не знаю, у списках на сурогат. Я ж кажу, мені срочно гроші треба на операцію для тітки. А знаєш що? Я тобі допоможу. Пішли зі мною. І ви отак запросто повернули увесь цей фарс з Танією, з Вірою Володимирівною, з розлученням. Погодься, непоганий був план. Браво! Почуття провини за зраду змусило б тебе погодитися з наявністю дитини. А там я впевнена, ти полюбив би його. Але тепер все. Все, ніякого фарсу. Що ти маєш на увазі? Про те, що я вже не маю сил. Я все життя підлаштовуюсь під тебе. Весь час боялася, що ти... Боялася втратити тебе. Вже не боїшся? Тепер не боюсь. Може, і не любиш більше? Люблю. Але все. Все, край. Я втомилася від страху, що ти від мене підеш. Тому я піду від тебе сама. Куди підеш? А це не має значення. Ми розлучаємось. Ти справді хочеш розлучитися? Я не хочу. Але мені 35 років. І якщо ти змусиш мене обирати між тобою і дитиною, то я оберу сина. Денис прийняв ситуацію такою, як є, не одразу. Але зрештою він зрозумів, що не хоче руйнувати сім'ю і назавжди втратити Ольгу. Я сам приніс тобі, так. Згодом Денис зміг усе зрозуміти і пробачити дружині обман. Він вирішив спробувати себе у ролі батька. Бабуся каже, завжди слідкуйте за тим, щоб годинник показував вірний час. Не лінуйтеся переводити стрілки, адже той дрібний обман може призвести до значних непорозумінь та розладу у сімейному житті. Як смачно!
А сама що неси? Ні, я хочу схуднути до весілля. Але про сьому нікому не скажемо. Та ладно. От з Олешкою весілля відгуляєте, все одно треба народжувати. Ну, що то за сім'я без дітей? Так що не парся і їж, сестричко. Та я не парюсь. Просто поки що народжувати не входить в мої плани. Я тільки отримала диплом, хочу зайнятися кар'єрою. Угу. Олешка мене підтримує. Алло? Синочок? Так, вже тренування скінчилось? А чого так рано? Так, вже біжу. Я тут поруч у твоєї тьоті Марини. Так, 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 зараз буду. Дуже смачно. Так. Все. Рано. Почекай. Давай, давай. Зараз, зараз. Чмоки, сестер. Давай. Останнім часом у Марини з'явилися жахливі видіння, немов її оплутують та душать якісь довгі чорні нитки. Жінка не розуміла, що це все означає, але серцем відчувала якусь смутну загрозу. Тому вона вирішила поїхати до бабусі за порадою. Розумієте, чим більше я їх розплутую, тим більше їх стає. Це дуже страшно. Може, на мене хтось порчу навів, чи я втрачаю розум? Візьми моток пряжі. Потримай в руках. Переверни і мені дай. Здорова ти. І ніякої порчі на тобі немає. Але ці видіння – поганий знак. А нитки, які ти бачиш, – то шляхи. І невдовзі тобі треба буде зробити важкий вибір. І ти будеш робити великі помилки. Сумніватися. Бачу, йдеш на роботу до свого нареченого. Так, у нього своя фірма, він директор. Заміж можеш за нього йти, а от на роботу до нього йти ні в якому разі не можна. Як це? Він мені посаду зробить нормальну і зарплатню. Роби, як знаєш. Я тебе попередила. Після візиту до бабусі Марина трохи заспокоїлася. Вона вважала, що оскільки на ній немає ніякої порчі, то можна й не хвилюватися. Дівчина готувалася з понеділка виходити на нову роботу, а напередодні вирішила провести час зі своєю сестрою та пригостити її смаколиками власного виробництва. Та нічого. Зато потім, років через 5, ти вийдеш з декрету, а мені доведеться йти. Угу. Прикинь? Через 2 дні я буду заступником директора юридичної фірми. Круто! Типу, да. Типу, ти сумніваєшся в цьому? Ну, я вчора була у Ясновидиці, і вона радить туди не йти. Каже, проблеми будуть. Нікого не слухай. Там буде і посада, і гроші. Невже ти хочеш, як колись, з ведмедиком, своїм сережкою? Ні тобі грошей, ні роботи. Зате кохання, так? Кохання теж важливе, Юль. Важливе. От і кохай свого Олешка на здоров'я. А на той офісний планктон. Працював твій колишній вдень і вночі, а толку ноль. Тому що він був невдахою. А Олег, він не такий, він справді крутий. Ой, все. Побіжу, бо малий знову буду мерзнути. Треба було цукру більше додати. Спробуй. Ти спробуй, спробуй. Настав день, коли Марина мала вперше вийти на нову роботу. Вітаю вас, пані заступниця, із першим робочим днем. Дякую. Я щось не зрозумів. А чого це ми такі перелякані? Ну, я хвилююсь. Тобі нема чого хвилюватись. Дівчина, ти розумна.
диплом в тебе є, стажування круте. Все в тебе вийде. А тепер давай швиденько збирайся, а то ми запізнимось. Марина пам'ятала, що бабуся її попереджала про великі неприємності на новій роботі, але дівчині не хотілося у це вірити. Тож вона швидко себе опанувала і вирішила остаточно відкинути усі сумніви. Я в захваті, ну дуже круто. Ну, я радий, що тебе все влаштовує. Слухай, в мене зараз нарада, а потім їду на ділову зустріч. Ну, ти залишайся тут, обживайся, звикай. І ще я до тебе зараз пришлю юриста з консультаційного відділу, він тобі все розкаже по наших справах. Добре? Добре. Все, побіг. Так. Марина Юріївна, я Сергій Геннадійович, юрист. Зустріч із Сергієм, її колишнім хлопцем, була для Марини дуже несподіваною. Ще недавно вони були парою і дуже кохали одне одного. Але потім посварилися через дрібниці і розійшлися. Маріш, я навіть не знаю, як сказати. Це ж доля нас звела. Так добре, що ми тепер разом будемо працювати. Сергій, я так не думаю. Розійшлись і розійшлись. У мене нове життя і заміж скоро виходжу. А, то це ти наречена нашого Олега Дмитровича? Ну, вітаю. Дякую. І да, я тепер для тебе не Маріша, а Марина Юріївна. Твій керівник і заступник директора. Як скажете, Марина Юріївна. Пам'ятаєш, як нам добре було разом? Сергію Геннадійовичу! Я сподіваюся, що до вечора ви мені надасте всі необхідні документи по останніх справах. А зараз залиште мій кабінет. Добре, Марина Юріївна. Будуть вам документи. Після зустрічі із Сергієм Марина сильно розхвилювалася. Вона намагалася не піддаватися емоціям. Але раптом у дзеркалі дівчина знову побачила те ж саме видіння. Марина на силу змогла себе опанувати, відганяючи погані передчуття. Минуло 3 дні. Олег поїхав у відрядження, і з того моменту Сергій став ще більш настирливим. Я тобі вже 100 разів казала, я не хочу повертатись до минулого. Це все вже давно не має для мене ніякого значення. Ну, а для мене має. Ти розумієш, ми могли ніколи не зустрітися у місті сотні адвокатських контор. Ну, це ж доля. Ми минулого разу розійшлися неправильно. Це був збіг обставин, а не виважене рішення. А зараз ми можемо все змінити. Я не розумію, навіщо. Мені це все вже байдуже. Я не хочу з'ясовувати з тобою стосунки. Ми минулого разу зробили помилку, а зараз можемо її виправити. Ну, я люблю тебе. Вибач, Серьож. У мене нове життя, і я їм задоволена. Не звертайся до мене більше з особистих питань. Тільки по роботі. Того ж вечора Марина покликала до себе сестру. Їй терміново треба було почути від неї пораду. Хоч Марина і боялася зізнатися у цьому сама собі, але з кожним разом відмовляти Сергію їй було все важче. У глибині душі дівчина відчувала, що вона до нього усе ще не байдужа. Юль, він там скрізь. Куди не піду, на нього натикаюсь. Він не дає проходу і постійно каже про своє кохання. Стопе, Марін, ми це вже проходили колись. Любов тут ні до чого. Це все ревнощі і вражена чоловіча гордість. Ну, Сережа, він не такий. Угу. Ну, ти знаєш, він як плюшевий ведмежа, м'який і комфортний. І за кохання своє бореться. Він раніше такий був, зі школи мене добивався. Ну, ти ж в курсі. Найстрашніше, що я думаю, що досі його кохаю. От що за бред? От саме тому, що я в курсі, я тобі раджу, забудь ти цього невдаху. Думай краще про весілля, подорож, роботу в кінці кінців. Я намагаюся, ну, ці спогади не дають мені спокою. Нам так було добре з Сережею. Так, мала, обіцяй мені прямо зараз, що будеш обережною і не зламаєш своє життя з Сергієм. Тримайся за Олега. Наступного ранку Олег нарешті повернувся з відрядження. Ти не лякайся. Привіт, кохана. Привіт, любий. Ти вже приїхав? Угу. Як ти дізнався, що я їх обожнюю? Ну, я вгадав.
Ну що, як тобі твоя нова крутецька посада, моя командирша? Вчора так втомилась. До ночі сиділа за паперами. Але робота крута. Олежик, я мріяла про таку роботу. Ну, а про мене ти теж мріяла? Чи тільки про роботу? І про тебе, коханий. Марина дивилася на Олега, а сама думала про Сергія і згадувала, як їм було добре разом. Від цих думок дівчині ставало соромно перед нареченим. Адже вона його справді кохала. Серце Марини немов розділилося навпіл. Може, поснідаємо? Та я б залюбки, але в мене зустріч через півгодини. Ми можемо пообідати разом, якщо хочеш. І ще в мене для тебе є новина. Ти успішно пройшла випробувальний термін, і тебе взято на постійну роботу. Тож, вітаю тебе, моя королева. Я так тебе люблю. Я знаю, я тебе теж. Все, я побіг, бо я запізнююсь. Все, давай. Пройшло кілька днів. Марина і надалі старанно працювала у офісі Олега. Дівчина намагалася не бачитися із Сергієм, до себе не викликала, а доручення передавала через підлеглих. Однак чоловік не збирався відступати. Що тобі треба від мене? Хочу, щоб ми разом були. Якщо ти прийшов без діла, вийди негайно. Ну чому ж без діла? Зайшов спитати. Сподобався? Ти що собі дозволяєш? Це порушення субординації. Я твій керівник. Ти моя кохана. Думаєш, це він тобі вибирав? Він тебе не знає так, як я. Це було його доручення до мене вибрати тобі іграшку. Я, здається, впорався з цим. Інакше ти б не поставила його на видне місце. Марині було неприємно чути, кохана, що Олег купує романтичні подарунки для неї не сам. А те, що Сергій і досі пам'ятав її пристрасть до іграшок, розчулило серце дівчини. Несподівано для себе Марина відповіла Сергію на його пристрасть. Вона зовсім втратила голову. Та скоро вже картала себе за те, що сталося. Наступного ж ранку Марина поїхала до бабусі, аби спитати, як їй тепер вчинити. Вона усе ще кохала свого нареченого, але її також тягнуло й до Сергія. В мене щось в душі обірвалося. Виходить, у Олега немає часу на мене, якщо він просить підлеглих купувати мені романтичні подарунки. Ні, ти просто не так все зрозуміла. В той момент він просто поспішав. А приємне хотів тобі зробити від чистого серця. Це я вже потім зрозуміла, коли з Сергієм йому зрадила. Але в той момент мене захопили почуття до Сергія. Я тобі казала, не йди туди. А тепер ти заплуталася, як у тих нитках. Так все і є. Сергій від мене не відходить. Вмовляє кинути Олега. Але я не хочу цього робити. Мені добре з Олегом. Він мене кохає, оберігає. Ми вже майже все підготували до весілля. Що мені робити? Катю, принеси нам кошика з кубками. Плетись, плетись. Доля, розговорись. Ану, ріж нитку ножицями. Якби ти не піддалася спокусів, ти була б з Олегом щасливою. Та бачу, ти вже в душі зробила свій вибір. Тепер вже нічого не виправити. А ще бачу жінку. У неї руде волосся. Якщо ти і далі будеш зустрічатися зі своїм колишнім хлопцем, тобі треба берегтися тієї жінки. Від неї йде велике зло. Після візиту до бабусі Марина вирішила не опиратися долі і повністю віддалася своїм почуттям. Тепер кожну вільну хвилину вона намагалася проводити із Сергієм, але потайки від нареченого. Як тільки Олег відлучався з офісу по справах, закохані поринали у свій пристрасний роман, зовсім забувши про обережність. Ну все, люби, мені вже час йти. Олег може щось запідозрити. Як же мені набридло ховатися, Маріш? Ну, ми вже про це казали. Поки що так. Принаймні, поки що. Давай тоді через годину на нашому місці в кафе. Хоча б пообідаємо разом. Ну все. Так, Любо, дякую. Було дуже смачно. Так.
Лілія Ігорівна, а що тут відбувається? Чому ви чіпаєте мої особисті речі? Тому що ви чіпаєте мої, Марина Юріївна. Цікаво, чи сподобається Олегу Дмитровичу те, що Сергій Геннадійович не лише надає вам юридичний супровід, але й спить з вами? Що? Просто у робочому кабінеті. Ліля, ви щось собі дозволяєте? Замовкніть негайно. Судячи з усього, ви хотіли бути гарною для того і для того? А так не буває. Віддай. Від... Стерва. А ти тоді хто? Короче, якщо хочеш бути надалі зі своїм Олежиком, відступися від мого Сергія. Але ж він тебе не любить. Залиш його мені, а я вже сама розберуся. Любить, не любить. Звикне. А якщо ні, не дура. Сама знаєш, чим все закінчиться. Марина одразу ж згадала слова бабусі про те, що їй треба берегтися рудої жінки. Розмова з нахабною співробітницею стала для неї крижаним душем. Виявляється, у Сергія вона була не одна, а ще дівчина відчувала провину перед Олегом, який нічого не підозрював і продовжував її щиро кохати. Тож, усе зваживши, Марина прийняла рішення. Нам треба розійтись. Маріс, що відбувається? Неважно. Але тепер на роботі ми будемо спілкуватися тільки офіційно. А після роботи? Після роботи взагалі нічого не буде. Між нами більше нічого немає. Ти не хвилюйся. У тебе ж є Ліля. Ліля? Так вона тут до чого? Вона мені взагалі ніхто. Розбирайтесь самі. Марині було дуже важко зробити такий вибір, адже її почуття до Сергія нікуди не ділися. Але вона вирішила зупинитися, доки не пізно. Минуло 3 тижні. І дівчина вже почала звикати до думки, що вони з Сергієм остаточно розійшлися. Однак на цьому проблеми Марини не скінчилися. Адже несподівано з'ясувалося, що вона вагітна. Ей, в тебе там все в порядку? Аго! Ти чого так довго? Ей, я маску робила. Яка маска? Ти в мене і так гарна. Марина була шокована новиною, адже вона не розуміла, хто насправді батько її дитини. Наступного ж дня дівчина приїхала до бабусі. Як же таке трапилось? Я ж кохаю Олега, не хотіла йому зраджувати. А тут Сергій зі своїми спогадами. Я так жалію, що повелась на це все. А тепер я вагітна і не знаю, від кого з них. Я тебе попереджала, що будуть великі неприємності. Не можна тобі було йти на роботу до нареченого. Ця вагітність точно була незапланованою. Чому зі мною таке сталося? Тому що ти зробила те, чого не можна було робити. Ти допила або доїла щось за вагітною жінкою. Було таке? Ну, в мене сестра вагітна. Я інколи можу за нею допити чай чи доїсти тортика. Це ж сестричка моя. Хто б ця жінка не була? Цього ні в якому разі не можна робити, якщо не хочеш незаплановану вагітність. Витрись і дай мені хустку. Тоді скажу, хто батько дитини. Бачу чоловіка. Круглолицього. Чорнявого. Це Сергій. Ні в якому разі не кажи йому нічого про дитину. Якщо скажеш, зламаєш життя і собі, і дитині. Як це не кажи? Він же батько, має знати. Ні. Бути біді, якщо не послухаєшся. Так от для чого ти це все організувала, так? Вагітна від нього, а про кохання слухала від мене. Там гроші, тут любов. От я не думав, що ти така. Я не така. Гроші тут ні при чому. Тоді залишися зі мною. Залишися, будь ласка, я на руках тебе носитиму. Для дитини твоєї буду хорошим батьком. Виходь за мене.
слухай, це ж моя дитина. Це ж моя, ну він же майже місяць був по відрядженню. Ні, Сереж, не важливо, чия це дитина. Важливо, хто її буде виховувати. Я вийду за Олега, і він буде ростити дитину. Це моя дитина. Моя! Ти не смієш так зі мною вчинити. Марина дуже шкодувала, що проговорилася Сергієві про дитину. Дівчина боялася, що він тепер не відступиться від неї. Але Сергій несподівано звільнився і більше не телефонував Марині. І це було найкраще, що він міг для неї зробити. Дівчина з полегшенням зітхнула та почала готуватися до весілля. Пройшов тиждень, і Марина наважилася сказати Олегові про свою вагітність, приховавши від нього правду про справжнього батька. А в мене для тебе сюрприз. Який? Я вагітна. У нас буде дитина. Ну, нарешті. А я все думав, коли ж ти мені про це розкажеш, а? А розумієш, Люба, це вже давно не новина. Ліля мені ще тиждень тому все розказала. Угу. І відео показала, як цей процес відбувався. Ну, а ти як юрист повинна розуміти, що проти доказів не попреш. Ви знаєш, що найцікавіше? Це те, що я одразу пішов до твого кавалєра. І він мені сказав, що все таки було кохання у вас, значить, довжиною в життя. Що ж, я не маю наміру вам заважати. Весілля наше скасував, речі ти збереш сама. Година в тебе є, тож можеш починати. А, і Сергія твого я звільнив ще того ж вечора, тиждень тому. Думав і тебе одразу звільнити, але вирішив зачекати. Хотів подивитись, як ти будеш мені все це пояснювати. І ти знаєш, вийшло дуже нецікаво. Тож давай, час пішов, речі збирай. Марина залишилася без роботи та квартири і повернулася до батьків. Через місяць у її житті знову з'явився Сергій, який благав його вибачити та пропонував одружитися. Але дівчина так і не простила його вчинок, адже вважала, що він не повинен був підтверджувати все Олегові і вирішувати за неї її долю. Марина розірвала будь-які стосунки із Сергієм та залишилася сама. Вона народила хлопчика і пізніше влаштувалася на нову роботу. Виховувати дитину їй допомагають батьки та сестра. Бабуся каже, якщо ви не плануєте вагітність, ні в якому разі не доїдайте і не допивайте щось за вагітними, адже це дуже сильна старовинна прикмета. Так ви наражаєтеся на небезпеку незаплановано завагітніти і заплутати як свою долю, так і долю своєї майбутньої дитини.